допоки до вирішення питань зупиниться продаж квартир в неіснуючих будинках. Але, на жаль, зараз і далі збираються кошти забудовником, і далі мурується будинок уже розпочато будівництва. Ми зараз бачимо, яка схема була при Вайцеховському забудовнику, якого сьогодні будуть знову буде суд о 16:40 і будуть судити. Тоді також говорили, що все законно, що ця особа діє законно, а зараз ми знаємо, що більше 25 тисяч ошуканих інвесторів по Києву. Це все може повторитися і на Позняках, оскільки для того, щоб нормально функціонувала інфраструктура, для того, щоб нормально функціонувало життя, для того потрібні умови. А це дитячі садочки, це школи, це простір для життя. Тому особи, які складають кошти, такі сумнівні забудови, вони потім дуже від цього страждають, оскільки ті кошти виводяться в офшори, ті кошти пропадають, і люди просто застаються ні з чим. Зараз громада зібралася для того, щоб жителі Позняків побачили, що люди відстоюють території, відстоюють чесно, відстоюють для всієї громади, для всіх киян і насамперед для тих людей, які вже тут живуть. Оскільки, якщо побудують дитячий садочок, побудують школу, то це буде для всіх жителів. І я знаю, що деякі активісти позаписували дітей десь 800-ми вони стоять в черзі, дитячі садочки. Це все перетворює наше місто і Позняки просто в кам'яне гетто вулиці. Вулиці для неймовірно дешевого, такого просто плебейського життя. Людям обіцяють з плакатів зелені зони, обіцяють дитячі майданчики, обіцяють простір. Але ми бачимо, що це все цинічно знищується. Про ці всі обіцянки забудовники забувають, коли починають бити нові сваї і коли починають мурувати. Більшість забудовників тут не живуть, більшість забудовників, їх сім'ї всі за кордоном живуть там, де красиво, там, де зелені зони, там, де озера плавають лебеді і качки. А кожен район Києва зараз перетворюють просто в такий неймовірно спальний, неймовірно непригодний для нормального життя і нормального співіснування. Тому жителі зараз скажуть про те, що вони думають, скажуть, чого вони зібралися. І ми знаємо, що зараз протягнуто в Київраді злочинний план територій. Тому що віддано під забудову і Пирогово, віддано під забудову і Феофанія, віддано під забудову Мівки повністю, всі там 50 висоток планується. І також лівий берег, Петрівка, Оболонь. Все це віддано тільки під забудову висоток. Думайтесь, будь ласка, що це буде. Наприклад, забудовник Вайцеховський продає квартири, продає по 10 тисяч доларів. Зараз висять Торські пруди, от про Варшій проспект весь. Це 249 тисяч гривень. Тобто він вже ошукує, він продає ілюзію. Тобто ці люди ніколи не отримують квартир, але вони дуже хитрі. Вклавши 10 тисяч, вони хочуть отримати квартиру в Києві. Це брехня, величезна брехня, з якої нічого не вийде. А потім ті люди виходять і до адміністрації, виходять іще кудись вимагати собі квартир, заплативши просто за ілюзію, яка ніколи не здійсниться. Жителі і активісти, які займають активну позицію по захисту зелених зон, по захисту озер, по захисту прибудинкових територій, вони стоять на тому, що треба карати таких злобудовників, треба діяти згідно закону, згідно ДБН, згідно містобудівних умов, а не тих різних документів, які зараз ми знаємо отримуються яким шляхом. Хочу надати слово зараз активістам, які тут проживають, які знають цю територію, знають всі проблеми цього району. Будь ласка, Сергію, скажете щось? Олексію надаю слово. Я мешканець цього району. Живу тут уже більше 10 років.
цей район, під який 4-4А, забудовують без будь-якої, будують житло, ніякої інфраструктури. Житла вже набудували десь тисяч на 50 населення. На все це населення у нас всього є. Два маленьких дитячих садка і одна школа. Навіть не школа, а ліцей. А що ви розуміли, ліцей – це учбовий заклад, який приймає не всіх діточок підряд, а тільки на корпусній основі. Він вже переповнений. І наші мешканці возять своїх дітей або на Лівобережку, або в інші райони міста. Так само обстоять діла і з садочками. Крім того, якщо забудують цей район, у нас зовсім не залишиться місця під школи, садочки, які нам більше не потрібні. Крім садочків і школ, нам потрібні нормальні паркомісця, цивілізовані, не такі, як зараз обнесені пильні площадки під цією радиця, які не зрозуміло, хто кришує і хто за що платить, і взагалі платяться ли налоги з цих паркоміст. Зовсім немає зелених зон. Ввечері в такої спеку, як зараз, вийти нема куди. Під ногами асфальт просто провалюється. Немає нормальних об'єктів торгівлі. Що у нас на Драгоманово? Одні певні розвивайки і регалонки. Вибачайте, самі французі, але це так і є. Крім того, цей забудовник хоче построїти, мало того, що ще три будинки, він ще хоче тут построїти торговий центр «Нову», який тут зовсім не потрібний, тому що рядом будуть будувати «Ашан». Хай будуємо. Мені теж не потрібно. От і все, що ви нам навіть. Хай будуємо, ми хочемо побачити. Це моя особиста думка, я передаю слово іншим. Дорогі сусіди, і поки що не тільки. Я кажу поки що, тому що один будинок інтергалу вже збудовано, люди будуть жити, це наші сусіди, тому проблеми в нас вже спільні. Я звертаюся до тих, хто буде жити в цьому будинку. Дорогі сусіди, ви знаєте, куди ви попали? Ви знаєте, яке наповнення Слов'янки? 230%. Це означає, що ваша дитина буде навчатися у школі за кілька кілометрів звідси, в найкращому випадку. Ви знаєте, яка тут черга в садочки? Черга в садочки тут 800 тисяч чоловік. Діти не можуть попасти по 4-5 років у садочок. Це інфраструктурний колапс, який вже стався. По-друге, ви можете подивитися в той бік, ви бачите будівлі Київміськбуду. Київміськбуд – це 10 тисяч мешканців. Уявіть, що буде з садочками, школами, парковками, коли ці 10 тисяч заселять. Це буде не колапс, це буде просто катастрофа. Тому те, що громада може вимагати, громада Позняків, громада мешканців цього мікрорайону, це виконання ДБН, побудови соціальних об'єктів, перш за все шкіл, оскільки черги вже страшенні, парковок. До речі, не забувайте, що на будинок, який будується поруч на 200 квартир, передбачено лише 7 паркомісць. Задумайтеся, як Інтергалбуд про вас подбав. Вони заганяють вас в бетонне гетто. Вони не дають вам можливості мати те, що ви мусите мати по закону, по ДБН. Тому що ДБН передбачають наявність вільних місць у школах, у садочках і вільних паркомісць для ваших машин. Ці ДБН грубо порушуються. Тому це є порушення законодавства і порушення наших конституційних прав на достатній рівень життя. Задумайтесь перед тим, як інвестувати у сусідні будинки. Сусіди із нового будинку, ласкаво просимо, давайте вирішувати свої проблеми разом. Інші інвестори, дуже вас просимо, подумайте, куди ви проведете свою дитину, де ви будете паркуватися. Будь ласка, не забувайте, що всі ми живемо в одному місті. Не може традиція плавати в космосі і будувати для себе один садочок на місці садочків і шкіл, які передбачені для десятків тисяч мешканців нашого мікрорайону. Ми не в космосі. Ми всі сусіди, ми всі з одного міста. Давайте думати одне про одного і не допускати проблем. Давайте включимо здоровий глузд і будемо робити так, щоб всім жилося нормально. Часи змінилися, і ті інтереси, які передбачені законодавством, ми будемо відстоювати в законному порядку. Закликаємо вас включити здоровий глузд і долучитися до нас. Дякую.
Доброго дня всім. Проблеми цього мікрорайону ми вже намагаємось вирішити, не знаю, 2011-2012 року, коли замість поліклініки, школи і садочку на велику територію з'явився торгівельний центр «Ашан». Школи, які до цього були заплановані, їх переносять з одного місця на інше. Не лишаючи, скоро вже не залишиться участків, де можна їх побудувати. Якби ми з 12-го року збирали 1800 підписів проти зміни цього ДБТ, нас проігнорували. Ми збирали після цього ще один чи два рази по 1500 підписів за те, що в першу чергу будувалися об'єкти соціальної інфраструктури. Нас знову продовжують ігнорувати. Дітей в школу водити буде нікуди. Ну, це буде просто колапс. За подіями, які розгорнулися навколо озера Качинова, то ви маєте знати, що ми вийшли зберігати озеро Качина, тому що це дійсно одне із небагатьох озер, яке залишилося в нашому районі. Колись чудовий район, Позняки 4-4А, за 10 років перетворився повністю в бетоногетто. Ви маєте знати, що це район, куди ви збираєтесь вкладати гроші. Район екологічного і соціального лиха. 27 травня цього року особисто я направив звернення до пана Кличка, пана Прокопєва, до всіх депутатів Київської міської ради, в якому запропонував на 2 роки оголосити мораторій на будь-яке нове житлове будівництво в цьому районі. Винести на сесію, найближчу сесію Київської міської ради, питання незадовільний стан вирішення соціальних і екологічних проблем у Дарницькому районі міста Києва. На жаль, влада до цього дня не чує нас, не хоче на це звертати уваги. Щодня ми спостерігаємо те, що все більше і більше бетону з'являється на дорогах, на вулицях нашого маленького мікрорайону. Це дійсно мікрорайон, який перетворився в бетонна кета. І якщо люди, які збираються вкладати сюди ці гроші, свої гроші, не розуміють цього, то що можна сказати? Хочу звернути увагу, що на всіх проспектах шановного Галбуту, відділі продажі, ви побачите, який чудовий краєвид позначений на біля їх будинків. Тому зараз прийшли журналісти, зверніть увагу. Краєвид напроти, от там от, позначений як ліс, чудовий ліс, там озеро Карячка.
в якому представники еліта-центру кажуть, що це озеро. Я їх особисто запрошую на це озеро на відпочинок. Навіть погоджуюсь купити їм пару шезлонгів, щоб вони відпочивали. Думаю, якщо вони 2 місяці там повідпочивають, то проблема еліта-центру буде вирішена для Києва назавжди. Я хочу звернути увагу майбутніх інвесторів або людей, які збираються вкладати гроші в цю будову, що перед вами буквально в 20 метрах знаходиться ця ганьба для Києва, озеро Качина. Ой, не Качина озеро, озеро Гарячка. Це озеро, воно на карті озеро, а насправді це озеро перетворили вже в смітник. Туди звалюється шлаковідвальник невідомого складу. Як кажуть екологи, як кажуть люди, представники медичної галузі, по впливу на здоров'я людини, на дітей, це аналогічно як радіація. Якщо ви, люди, це не розумієте, подумайте про себе особисто, подумайте про своїх дітей, тому що ви потрапите через цей інтеграл бунт, ви потрапите в зону екологічного лиха. Питання традиції – це так само, як і питання, от ми найбільше керуємо питання Ашану. І наш мер, пан Кличко, і оця вся банда, вони дуже переживали за обмежені вкладники в еліто-центр на озері Качиному. Так я хочу повідомити, що ми мешканці будинків по вулиці Олени Петрівни, так само обмануті вкладники. І нас насправді набагато більше, нас десятки тисяч. Тому що коли ми купували квартири, нам обіцяли соціальну інфраструктуру. І нам продавали не тільки квартири. От на цьому клаптику тут Ашан мала бути дитячий садок, дитяча поліклініка, школа, дитяча лікарня, 2 паркінги багатоповерхових, сквер і стадіон. В результаті нам будинки, і за це все ми платили гроші по факту. Тому що ж ми платили не тільки за житло, а ми платили ще й за соціальну інфраструктуру. Ми заплатили податки, за наші гроші заплатили ці пайові внески, і нас просто обманули. От, так я хочу, щоб Кличко захищав не тільки еліта-центра, а й нас обманули вкладників. Далі. В цій земельній комісії в Київраді сидять одні забудовники, вони самі виділяють землю, самі будують. Не попта, то взагалі керівник комунального підприємства, так розумію, він державний службовець. Наша в Києві взагалі комунальні підприємства будівельні, що у нас мали приватних будівельних фірм. Наша взагалі, нам Київ міськ комунальне підприємство наполовину, зібрали інвестбуду КБ комунальне підприємство. Наші вони? Вони тільки собі розподіляють землю і тільки погіршують наші умови життя. Насправді з кожним днем на нашому районі це просто стає все більш неможливо жити. З лікарнями так само в Києві проблеми дитячими. І тут нам обіцяли лікарню, просто обманули. Ну так куди ми ходимо? Шановна громада, я ще хочу сказати, що подивіться, які кошти шалені в бюджеті виділяються зараз на незрозумілі програми. 9 мільйонів написано на рекламу податків. Тобто, ну це ж жах просто. Там мільйони на асфальтування доріг, наприклад, у нас на вулиці Саксаганського, де вже нормальний асфальт. Його зняли і роблять такий же асфальт. Тобто, витрачаються мільйони, а може мільярди коштів невідомому напрямку. А тут розповідають, що на дитячі садочки, там, на центри дитячі, на соціальні центри, на школи, що немає коштів. І для цього треба змурувати ще декілька висоток, щоб за їх кошти щось побудувати. Тобто зараз, я хочу наголосити, зараз діє та схема, що діяла при Вайцеховському. Він був основоположником оцих пірамід будівельних, коли купа ошуканих інвесторів, яким обіцяли все, обіцяли золоті гори і манну небесну. А зараз ми побачили, що це більше 20 тисяч людей, які просто втратили свої кошти. Іноді це останні були кошти. І це саме буде з іншими інвесторами. Оскільки зараз вони хтось підсвідомо, хтось свідомо, але вкладають часто свої кошти в повітря. Вони що, не бачать, що тут робиться? Вони що, не бачать, що побудувавши 2 висотки, тут ніколи не буде вже дитячого садочка. Тут ніколи вже не можна буде ніде причепити ту нещасну школу. Тобто, шановні мої, тільки об'єднавши зусилля усіх жителів Позняків, оскільки вас тут дуже багато, але, на жаль, те, що я бачу, зараз виходить тільки маленька кількість людей боротися. І це героїчні люди, які
було такі великі битви були за це озеро, і вони все-таки не здалися. І зараз скрізь на юридичному рівні, і на рівні активному вони й далі відстоюють це озеро. Тому треба відстоювати кожен шматочок землі. Треба гнати цих злобудовників, оскільки вони ошукують людей. Просто ошукують людей, тягнучи шалені кошти в кишень киян. Шановні мої, давайте всі разом зараз для камери все скажемо за садочок, і за дитячий садочок, або за школу. Давайте за школу скажемо, що тут зібралися люди не проти забудов, а тут зібралися зараз жителі, які за те, щоб була інфраструктура, і щоб були школи і садочки. Тому що навіть ті інвестори, які там стоять, вони повинні усвідомлювати, що їх дітям ніде буде вчитися. Зрозумійте, що ніде буде вчитися. Ніде буде, немає ніякої соціальної сфери, того ж будинку побуту, де можна отримати якісь послуги. Тобто нічого цього немає. Клавши кошти, ніде буде поставити автомобіль. Сюди вже заїхати неможливо, в принципі. Що буде далі? Тому, шановні, беріться за територію, виборюйте право жити у цих злобудовників і треба їх гнати. Я все-таки впевнена в тому, що ще трішки боротьби і ця вся шайка, мафія злобудовна, вона паде. Тому що скрізь по всьому Києву люди об'єднуються. Зараз воює вулиця Толбухіна, вона відбиває атаки тієї самої злобудовної компанії «Азургруп», яка била людей на Качиному, яка била людей на Микірській Слобідці, яка била людей на провулку Святошинському. Цих осіб наймають ці забудовники, і вони приходять гамселити людей тільки за те, що люди борються, щоб біля їх будинків не було нових висоток, і у них не забрали право жити з простором, з повітрям, з якимось хоча б. Тому, шановні мої, давайте боротися і давайте перемагати. Це перша акція. Я думаю, що наступна акція повинна бути під Київською адміністрацією. І треба йти до Кличка, треба знову об'єднувати всі сили і інших активістів проти інших забудов. І показувати, що зараз влітку знову забудовники активізувалися. І начхати їм на всі рішення тих робочих груп, на всі рішення там земельних комісій. Вони от пообіцяли садочок, а зараз от працюють собі, не дивлячись ні на що. Тому, шановні мої, давайте всім проскандуємо за школу, щоб почули ті люди, які зараз на нас дивляться вікна, щоб вони приєднувалися до боротьби за свій район. За школу! Півтора місяці назад тому сплив термін оренди земельної ділянки, на якій дозволено будівництво. Роботи продовжуються. Згідно чинного законодавства це є незаконним. Тобто забудовник «Інтергалбуд», згідно чинного законодавства, вже є порушником. Ми місцеві проти порушень, проти забудови. Чому було не продовжено оренду? У зв'язку з тим, що ситуація у районі із інфраструктурою катастрофічна, навіть не критична. Це катастрофа і колапс. Те, що робиться, це абсолютно неприпустимо. Тому на робочій групі була поставлена вимога до «Інтергалбуду» зупинити роботи, тому що вони є незаконними, тому що термін оренди сплив і оренду не продлили. Що це означає? Що роботи виконуються проти чинного законодавства. Зверніть увагу, що ви купуєте, у кого ви купуєте, і чи зможете дійсно ви тут отримати житло законно. Не вірте тим людям, які кажуть, що ми робимо незаконні речі, що ми куплені, що ми неадекватні. Подумайте про факти, які наявні. Це вже питання міського київського рівня. Про це вже говорив заступник мера Кличко пан Спасібко. Про це вже говорила земельна комісія. Всі вже звертають увагу на те, що зараз будівельні роботи є незаконними. Було побудовка поведінка забудовника, яка показує зневагу до київської влади, зневагу до громади, зневагу до всіх оточуючих, які вважають, що
земля від традиції, традиція знаходиться в космосі. Вони можуть відновлятися від космосу. Це неправда. Немає парка, немає нічого. Є тільки забудовники. Кличко не обіцяв такого. Він не обіцяв такої програми. А ви подивіться, тисячі машин зимою, як вирушать, то тут буде Армагеддон. Ото буде. Ви поняли? Взимку. Тисячі машин, немає дитячих садків, немає школи, тут ще одна школа, дві повинно бути школи. Обіцяли на тому пустирі, нічого не зробили. Ми дякуємо вам від щирого серця. Представтесь, будь ласка. Ткаченко Олена Федорівна. Ви мешканець цього району? Я уїхала в прошлому році. Добре, дякую. Приїхала. Дякую.